Будівлі облгазу у Черкасах сьогодні взяли в облогу жителі Сміли. Акцію називають мітингом відчаю, адже іншого виходу, як протест, не бачать. Зараз ситуація у Смілі лишається критичною. Окрім шкіл та садків, сьогодні закрилась єдина міська лікарня. Мітингувальники біля Черкаського облгазу вимагали повернути газопостачання 20 котельням. А щоб привернути увагу до своєї проблеми, біля входу до установи підпалили автошини. Керівник облгазу до пікетників вийшов, пояснив, що підключити котельні – справа однієї-двох діб, але спочатку «Нафтогаз» має дати місту ліміти на паливо, інакше будь-які роботи поза законом. Що? В лікарнях операції не можуть провести. Вони повинні вирішити питання з постачальником. Я думаю, що найбільш ефективний шлях – це вирішення питання з «Нафтогазом», тому що в «Нафтогазу» ціна для тепловиків менше 8 тисяч гривень.